Ви знаєте, вчорашній день дуже гарно показав, хто такий є Гройсман і його ставлення до народу. Вчора навіть не винесено ніякої відповіді, що ми погоджуємося, ми не погоджуємося, ми виправимо ситуацію, ми не виправимо ситуацію. Він взагалі не вийшов, не дав ніякої відповіді, ні публічно, ні особисто, ні через своїх помічників. Я вважаю, що такого рангу керівник має просто піти в відставку, тому що такі поступки, які він зараз робить, вони поплюжать нашу Україну. Керівництво держави в такому вигляді, воно має просто покинути свою посаду. Ми сьогодні прийшли під стіни Верховної Ради, тому що у нас були три вимоги, і ці три вимоги ми добиваємось. Скасувати постанову Кабінету міністрів 479 від 20 червня. Друге – це внести на розгляд законопроект 84, 87, 88 – це два законопроекти, які дадуть можливість, скажімо так, в діалогі розвитку або домовленості щодо розмитнення вживаних автомобілів на території України. Там є, що це в першу чергу, це закон. Друга вимога – це те, що скасування євростандартів, це, скажімо так, штучно нав'язане обмеження. І третє, це має бути саме доступним. Саме з третім пунктом ми не погоджуємось, тому що акциз, який запропонував комітет Верховної Ради, він ще занадто високий. Ми будемо ще з ним обсуждати і знижувати ставки. І саме головне, щоб ви зрозуміли, на сьогоднішній день це все-таки сам крок, що в Раду внесуть за багато років закон, який може врегулювати не тимчасово, не законом, не перехідним законом, а саме врегулювати відносини вторичного ринку, які постійно були там захвачені олігархатом і ніколи до нього не було доступу. Тільки завдяки цим людям ми сьогодні маємо можливість внести в Раду цей закон і почати, скажімо так, скрупульозно прораховувати економічні ставки і доцільність цього закону щодо розмитнення. Чому ми вийшли так терміново і розуміючи? Ми на протязі трьох тижнів чекали все-таки внесення законопроекту в Раду, тому що тільки за 6 місяців до нового бюджету можна внести зміни до Митного та Податкового кодексу, а саме ці зміни регламентує цей закон. І якщо на цьому тижні не буде внесено на порядок денний, ми вже в цьому році не зможемо зробити і змінити щось в законодавстві. Відповідно, нашою вимогою внести, а потім почати розмовляти про ціни щодо тарифів. З моєї сторони, ми лобіюємо в даному випадку саме початок діалогу. Ми його мали в комітетах, але, як ви знаєте, більше 30 законів знаходяться в Верховній Раді, він ні один не був поставлений на порядок денний, тому що не було то політичної волі, то не було зацікавленості, то великий лобізм і так далі, і так далі. Це саме головне, що яка проблематика в нас є в Україні. Ми хочемо переламати цю систему, ми з вулиці пробуємо достукатися до народних депутатів і змінити щось в цій державі. Прийшов на мітинг «Автоєвросили». Вимагаю доступну розтаможку кожному автомобілісту і громадянину України, а також доступні тарифи для цієї розтаможки. Також ми вимагаємо відмінення постанови 20.06.2018, постанови Кабінету міністрів, скасування про ужесточення, на русском скажу, мір для существуючих єврономерів. Виступаємо за доступне розмитнення кожному українцю і за добре життя. На мою думку, це дасть доступне авто кожному. І для настоящого українця це буде автомобіль, це буде не розкіш, це буде просто средство передвіження. І все. Ну, ми вимагаємо тільки одного. Доступне розмитнення, більше нічого нам не потрібно. Нам не потрібно ніяких грошей давати, нам не потрібно нічого. Ми хочемо заплатити навпаки, хочемо заплатити в бюджет гроші тільки на доступні гроші, які ми зможемо нам заплатити. Тому що в країні, де середня зарплата 250 євро, платити за розмитнення цього авто 2000 євро, це смішно. І своє авто я придбав в Литві, зареєстрував на фірму там в Литві і таким чином ввіз сюди в Україну.
Чому так? Тому що мені це авто обійшлося в 3 рази дешевше, чим я купив його тут в Україні на українській реєстрації. Ну, це єдине пояснення. Я працюю будівельником. Мені потрібне таке авто з великим багажником для того, щоб заробляти гроші на прожиття. Розмитнення будуть доступні, я його розмитню, заплачу всі гроші, які потрібно, оплачу бюджет і буду їздити, я хочу, я вам їздити на ньому легально, не порушити ніяких законів, ні нічого. Ну, якось, якщо ми рухаємося в Європу, треба якось і по європейським нормам і закони якісь встановлювати, а не так, як кому хочеться. Ми всі вважаємо, що краще їздити на старій Audi, Volkswagen або Mazda, ніж на новому Ланосі, або якому-нибудь там Запорожці, або москвичей, ну, і того хуже. Тому що ця машина хоч і стара, але вона надіжна, її комплектація перевищає любую комплектацію нашого отечественного барахла, даже при виході з конвейера. Я хочу подякувати вам, тому що ви всі промучилися навіть сьогоднішню ніч. Я хочу звернутися до депутатів Верховної Ради, які сьогодні будуть розглядати законопроекти і ставити їх, жати кнопку. Шановні народні депутати, зверніть увагу на цих людей. Вони залишились тут, вони відстоюють свої права. А ви маєте знати, що нажати кнопку – це ваше не просто забажання, ваше зобов'язання зробити так, щоб цим людям прийняти закон, який би їх задовільняв в першу чергу. Я хочу подякувати ще раз всім вам, тому що ми з вами показали ідеальну картинку людей, які вміють, хочуть бути вільними в своїй вільній країні. Друзі, дякуємо Олегу за його роботу. Ми, якщо чесно, і Андрій, і я, і Михайло, і всі ті, хто оточують, переживаємо, тому що людина як якийсь вертер, яка і не спить, і постійно в роботі. От, ми сподіваємося, що буде можливість повноцінного віддиху, і щоб хватило сил і, саме головне, здоров'я довести справу до кінця. А ми в цьому допоможемо Олегу, правильно? Так! Давайте сформуємо нашу ідеальну картинку і наші ідеальні задачі на сьогоднішній день. Що ми маємо за результатами вчорашнього дня? По-перше, у нас було 3 робочі групи, які спілкувалися з адміністрацією президента, з Верховною Радою і з Кабінетом міністрів. Значить, робоча група з Кабінетом міністрів все, що домоглася, це те, що наші вимоги просто були зареєстровані в Кабміні. Але ми ніякої відповіді про те, що буде скасована чи не буде скасована постанова 479, ми так і не отримали про ці каральні засоби. По 2 інших інстанціях у нас є більш гарні результати. Значить, якщо ми кажемо про Верховну Раду, я думаю, вже всі прочитали про те, що Парубію поставили за вимогу прийняти законопроект, який би дав можливість війти в законотворче русло ще до канікул. І для того, щоб ми мали можливість восени, коли відкриється нова сесія, вже доточувати цей законопроект по доступному розмитненню, який буде прийнятий в повістку дня прямо сьогодні. Це нам відкриває можливість сконцентруватися на вирішенні лише однієї задачі. Це виробітка та тих ставок, які задовільнять всіх нас. Замість тих ставок, які пропонують автоолігархи. Тобто у нас залишиться всього одна задача. Тобто це перша ідеальна картинка, щоб ми сьогодні отримали від депутатів через роботу Парубія, голови Верховної Ради, та всіх інших депутатів, входження в законотворчий процес.